Я почав робити, що я не вийшов. Це я без маю говорити справді. Я попробую такі плани, що там не може на себе. Доповідай. Добрий день. Добрий день. Ми зможемо виконати ще в цьому році, якщо буде можливість додатково фінансування, причина допомоги. 111 кілометрів, в тому числі половина окружної дороги від київського напрямку до Луцького напрямку і ділянка до Черкаського. Я вибачаю. До Могилєва? Це ж ми виконуємо до Могилєва-Подільського, до ця частина. Ми частково зробили в прошлому жовтим кольором визначили в прошлому році експерименту чорним кольором. Жовтий це планові наші теж роботи, які будуть підходження з митного бюджету. Ця ділянка складає 111 кілометрів. За 17-18 рік буде зроблено 21 кілометр і залишок, щоб завершити роботи повністю до Могилів-Подільського, там буде ще необхідно 1,5 мільярда. Що стосується дороги